Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Будемо варити червоний борщ. Так, це в мене 3 ложки олії і цибуля. Відправляємо, щоб жарилось. Олії багато не дають, тільки трошки для того, щоб цибуля протушилася. Бо в мене в каструлі вариться м'ясо і картопля вже вариться. Ось зараз робимо зажарку. У мене цибуля прожариться, тоді морква з буряком. Ось тут. Морква з буряком. І будемо варити червоний борщ. Так, вкинемо лаврове листя, перець меляний, трошки паприки і перець горошком. Все кидаємо каструлю, щоб варилося, поки зажарка жариться. Так, цибулька прожарилася, відправляю буряк і морку на пательню. Щоб протушилося, накриваю трошки покришкою, хто як знає, і хай собі з цибулькою, з морквою все разом протушиться. Так, тут в мене капуста. Відправляю в каструлю, щоб варилася. Так, морква з бураком протушилася. Хто хоче, може додати сюди томатну пасту чи там томат. Чи томатний сік, я додавати не буду, бо я буду варити без томату. Але зараз, як викину буряк з морквою в борщ, в каструлю, додам туди 2 ложки оцту і ложку столового цукру, щоб був гарний червоний борщ. Ось таке діло. Як викидається буряк, тоді додається те все. Я так варю. Я не заставляю нікого так варити. Борщів є купа рецептів. Хто як хоче, то і так варить. Кому як смакує. Я нині такого застіла борщу вару такий. В основному я зажарки не роблю. Я все кидаю в каструлю і воно вариться без зажарки. Сьогодні я захотіла прожарити цибулю з морквою і буряком. Ось такі то справи. Так що будемо варити далі. Ну а хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися, нажати дзвоник, написати коментар. А я вам з радістю відповім, якщо у вас є які запитання. Ну і при можливості не забудьте поширити відео в других соцмережах. А я буду варити далі борщ. Борщ я зварила. Беремо сметани ложку до борщу, щоб було смачно. Сметана в мене своя домашня. Так. А тут в мене сало і часник. Ну я ще й напевно візьму скибочку хліба. Тобі дати скибочку хліба? Угу. Це так буде? Це дві. Дві? А я думала одна. А я думала сова. О, такого буде у нас смачно, аж луну. Мій борщик. Ой, зі салом, але смачно. Ну, капуста. Але смачно. А ще часничку. Сало. Сало візьму. Я взяла сало. Цілий кусень. Mm.
Люблю, коли сало тоненько нарізане, не грубими кусками. Воно смачніше тоді. І дуже смачний борщ вийшов. Так що. Хто там їсти хоче, заходьте на борщ. Треба сили поновити. З'їсти сала. Буде все смачно. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І всього всім найкращого. А я буду їсти і бігти до роботи. Всім па-па, всім щасливо, мирного неба і міцного здоров'я. Гарного дня.